Вітаю! Знаєте, є такі слова, які ми вживаємо щодня, але за ними ховається ціла битва ідей. От сьогодні ми одне таке слово буквально розберемо на атоми. І це, можливо, назавжди змінить те, як ви сприймаєте і власні думки, і чужі слова. Ну що ж, давайте до справи. От задумайтесь на хвилинку. Коли когось називають філософом, що це взагалі означає? Це похвала? Чи, може, навпаки, така собі прихована образа? Виявляється, все не так просто. Тому що в цьому одному слові зіткнулися два, просто абсолютно різні світогляди. І щоб розплутати цей клубок, нам треба зробити крок назад, далеко назад, аж до самих витоків. У ті часи, коли слово «філософ» мало одне, кришталево чисте значення – любов до мудрості. І от, знаєте, перший сюрприз – історія ця починається зовсім не в Греції, як усі звикли думати, а в стародавньому Ірані. Там було таке поняття «мазда ясна», що означало вшанування мудрості. І все це відбувалося в дуже цікаву епоху, відому як Сакарійський завіт. Час таких, знаєте, глибоких духовних пошуків. І от саме тоді грек Піфагор, мандруючи світом, натрапив на цю ідею. Вона його так вразила, що він приніс її додому, але дав їй нове, грецьке ім'я. Ось так і народилося слово «філософія». Буквально, якщо розкласти, це «філо» – любов, і «софія» – мудрість, любов до мудрості. Але для Піфагора і його послідовників це було не просто красиве слово. Вони були, справжніми шукачами. Вони хотіли саме пізнати мудрість, відчути її, а не просто базікати про неї. Оце і є те первісне, чисте значення. Але, як це часто буває, довго така ідилія не тривала. Дуже швидко з'явився зовсім інший тип мислителів. Для них головним була вже не істина, а шоу. Не мета, а сам процес. І ось тут, саме в цей момент, стався той самий розкол, який, власне, все й змінив. Ось вона, та сама фундаментальна різниця. Подивіться, з одного боку у нас ведичний філософ. Для нього головне – це суть, кінцева мета, істина. Він думає образами. А з іншого боку – грецький демагог. Йому важлива лише форма, сам процес, ефектне жонглування словами. Його мета не прояснити. Його мета – заплутати. Є одна історія, яка це ілюструє просто ідеально. Про скіфського мудреця Анахарсіса. От він якось спостерігав за грецькими спортивними змаганнями і щиро не міг зрозуміти. Каже, навіщо ви качаєтесь у багнюці? Якщо вам потрібен той лавровий вінок, то підіть і зірвіть його. Розумієте, для нього це була дія заради самої дії, абсолютно позбавлена практичного сенсу. А от тепер подивіться на ведичний підхід. Повну протилежність. Він, суперпрагматичний. Спочатку ставиться чітка мета. Наприклад, перемогти ворога, продовжити рід, поїсти. Потім обирається найкоротший, найпряміший шлях до цієї мети. Сама дія, чи то бій, чи то обід, не має цінності сама по собі. Це просто інструмент. Важливий лише результат. І от ми повертаємося до грецького підходу. Демагог – це, по суті, і є жонглер. Тільки жонглує він не булавами, а словами. Він розвиває просто неймовірну майстерність. Але заради чого? Заради самої майстерності. Він може підкидати в повітря десятки складних термінів, будувати красиві конструкції, але коли його питаєш, навіщо все це, відповіді немає. Це просто вистава, чисте мистецтво заради мистецтва. Можливо, зараз ви думаєте, це все цікаво, але це ж було тисячі років тому. А от і ні. Цей розкол нікуди не подівся. Насправді він якнайкраще описує наш сучасний світ. Світ, який можна назвати цивілізацією безсутності, де форма все частіше перемагає зміст. Просто подумайте, кола без цукру – це ж напій, з якого вийняли його головну суть – енергію. Секс з презервативом – це дія, відокремлена від своєї ключової функції продовження роду. Вегетаріанська ковбаса. Політика, яка не вирішує жодних проблем, а лише імітує бурхливу діяльність. Пісні про любов, в яких немає справжнього почуття. Все це, по суті, що? Це імітації, оболонки, з яких витягли ядро. До речі, для цього явища є цілком науковий термін – каргокульт. Це дуже цікава штука. Коли, наприклад, тубільці бачили, як американці під час війни будували аеродроми і до них прилітали літаки з купою корисних речей, то після війни вони почали будувати копії аеродромів з соломи, і навіть солом'яні літаки. Вони копіювали зовнішню форму, абсолютно не розуміючи внутрішньої суті, але сподівалися, що результат буде той самий. Оце воно і є – сліпе копіювання форми. Але ці два підходи – це ж не просто теорія, вони втілюються в абсолютно реальних людях.
У двох, можна сказати, архетипах мислителів. Давайте подивимося на конкретні приклади, щоб було зрозуміліше. Ось приклад справжнього філософа, візіонера Костянтин Ціолковський. Його думки – це не була гра слів. Це були конкретні, чіткі розрахунки, креслення. Ідеї, які мали абсолютно практичну мету – полетіти в космос. І що найголовніше – ці ідеї втілилися в реальність. Оце є філософія, яка створює, яка змінює світ, а не просто його описує. А як протилежний приклад, в джерелі, на основі якого ми робимо цей аналіз, наводиться Дугін. І тут важливо підкреслити, що це ілюстрація саме звідти. Його описують як людину, що просто феноменально володіє мовою. Але ця майстерність, як вважає автор, спрямована не на те, щоб щось прояснити, а навпаки, щоб створити туман, заплутати. Тобто це філософія як словесна гра, без жодного реального корисного наповнення. Так до чого ми, власне, ведемо? У чому головний висновок? Чому ця різниця настільки критично важлива? А тому, що вона показує два абсолютно різні способи, якими люди будують свою реальність. І тут є просто чудова метафора, яка все пояснює. Уявіть собі, ведичний філософ, він ніби складає пазл. У нього в голові є цілісна картина, і кожне слово, кожне поняття – це шматочок, який він ставить на своє місце. А демагог? А він грає в доміно? Він просто приєднує одну кісточку слова до іншої за якоюсь поверхневою схожістю. Ніякої кінцевої картини немає. Головне, щоб процес ішов, щоб ланцюжок не обривався. І ось ми підійшли до головного. Ключовий момент. Для справжнього філософа первинним є образ. Цілісна ідея, яка існує в голові. А слова? Слова – це лише інструмент. Такий собі недосконалий інструмент, щоб передати, скопіювати цей образ в голову іншої людини. Тут слова служать реальності. А у демагога все з точністю до навпаки. Він мислить не образами, а самими словами. Його ідеї – це просто конструкції зі слів, які пов'язані з іншими словами, а ті ще з якимись словами. За цим нескінченним ланцюжком нічого немає, жодної реальності. Це просто замкнена система, порожня всередині. Зрештою, все зводиться до мети. Яка кінцева мета? Мета першого типу мислителя – істина. Він прагне до ясності. Його мета – принести користь. А мета другого – заплутати, створити інтелектуальний туман, розсіяти увагу, щоб маніпулювати і, зрештою, обманювати. І наостанок просто питання на подумати. Наступного разу, коли будете слухати якогось політика, читати новини, чи навіть просто сперечатися в інтернеті, зупиніться на секунду і спробуйте зрозуміти, людина перед вами складає пазл, намагаючись донести цілісний образ, чи вона просто грає в доміно, аби ланцюжок слів не зупинявся. Повірте, усвідомлення цієї різниці може змінити абсолютно все.